Як відомо, столицею лозоплетіння називають село І Захуського району. І не дарма, адже місцеві селяни плетуть унікальні вироби із лози. Але найбільше вони спеціалізуються на пасхальних кошиках. Тому саме сьогодні, готуючись до Великодня, ми завітали в це село, аби показати вам ексклюзивні великодні кошики. Кошики на будь-який вибір та смак. Пасхальні атрибути у селі Іза виготовляє кожна родина. Вздовж цієї вулиці в селі біля кожного будинку можна побачити безліч найрізноманітніших виробів із лози, які місцеві продають не лише по всій Україні, а й за кордоном. Пасхальні ж кошики ізяни починають виготовляти задовго до Великодня. Місцеві селяни самі вирощують лозу для своїх виробів. Опісля гілки дерев зрізують та парять. Далі кожну гілочку треба обчистити від лушпиння. Праця надзвичайно важка. Бачите, вона зараз, яка лозинка. А якщо вже її почистити, бачите, вона вже все. Коротше, ми лозинку садимо, варимо, паримо і з цього живемо. Корзини починають плести одразу після Різдва. Напевно, немає такого місця в Україні, де б не продавали ізянські кошики. За границю везуть кошики, в Чехословакію, в Венгрію. Наших кошиків везде. Навіть самі далекі місця за границею, і там наші кошики. Різної форми, кольору, із цілих гілочок верби, парених та колотих, різної техніки плетіння. Вибір великодніх корзин надзвичайно великий. Залежить від цього і ціна. Найдешевші для дітей коштують 30 гривень. Для дорослих можуть сягнути 200 і більше. Тож кожен може обрати той кошик, який найбільше до душі.